Йому репорт, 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 репорт. 20 секунд бої стріляю. Шо? 20 йому бігає і стріляю. Читак, читак, Димон. Чекай, п'ю. Кілавра, все є. Да. Бляха, відходжу їм яблуко. Відкидаю. Підбирай речі. Я відходжу їм яблуко. Кілавра, нічого не можу зробити, блін. Ваха так, там є ще вещі. Лутайте вещі. Кілавра, все є. Да. Бляха, відходжу їм яблуко. Відкидаю. Підбирай речі. Я відхожу їм яблуко. Лавра, нічого не можу зробити.